прийняти виклик, виїхати на місце події, надати першу медичну допомогу. Так відбувається звичайний день працівника екстреної медичної допомоги. Протягом 3 днів медики не лише виконували професійні обов'язки, як кожного робочого дня, а й змагалися за звання кращого. 13 команд з різних районів Вінниччини виконували 8 завдань – від тестових до практичних. Мета заходу дуже проста. Це навчити бригади екстреної медичної допомоги Вінницької області надавати екстрену медичну допомогу швидко, якісно і вчасно. Тому такі змагання ми проводимо вже не один рік. Це третій чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги Вінницької області. У приміщенні будинку культури відбувся вибух. Це легенда 2-го дня змагань. Завдання бригади – виїхати на місце умовної надзвичайної ситуації. Правильно надати першу медичну допомогу 10 потерпілим. Вони мають максимально швидко визначити стан потерпілих, провести сортування, тобто визначити почерговість надання допомоги для того, щоб врятувати тих, кого ще можна врятувати. І максимально полегшити можливості тих, кому на даний момент бригада своїми ресурсами допомогти не може. Звичайно, такі є правила, це давно розроблено. І отут ми хочемо подивитися і показати бригадам, щоб вони не лише в теоретичній частині отримали цю інформацію, а щоб вони практично своїми руками спробували щось таке. На все про все 10 хвилин. Дихання за 10 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 за 10 секунд. Хорошо. Прохідні здихання? Прохідні. Ознак явної кровотечі? Ні, немає. Якими б не були результати, учасники кажуть, перемога – не головне. Адже краще допустити помилку під час тренування, аби уникнути її у реальній ситуації. Ну, звичайно, деколи і розчарування, ну, що не виходило, це якби не здає. Через те, що в майбутньому якби, буде хороший спеціаліст, він не буде нічого вже боятися. Перш за все, це корисно тим, що ми набуваємо нових практичних навичок, ми набуваємо нових знань. Я приймаю участь вперше в таких змаганнях, але втретє як глядач. Тому я вважаю, що це дуже цікаво, це дуже важливо для роботи екстреної медичної допомоги. Чемпіонат серед бригад екстреної медичної допомоги у Вінницькій області проходить утретє. Цьогоріч медики боролися за першість на околицях Барського району. Попередні роки змагання відбувалися у Літині та Немирові. Юлія Донченко, Андрій Солейко, телеканал Вінниччина.